така ігра, коли 1-0 програєш, треба доганяти. І вроді би в нас на одного більше, але все одно, знаєте, якби трошки рівень газону мав би бути кращий, ну так би хотілося, по крайній мірі. І можливо було б набагато простіше зіграти. Ну але слава Богу, я кажу, я дуже вдячний всім футболістам, без винятку. Звичайно, що сьогодні хтось краще зіграв, хтось гірше. Але я сьогодні наголошував на тому, що є команда. І не важливо, хто би помилявся, хто буде виручати, хто буде забивати, хто буде там ворота виручати. Не важливо. Сьогодні була одна команда, і вони мене почули, і я їм за це дуже-дуже великий вдячний. І дуже вдячний тим фанатам, які приїхали в Вінницю, така дорога, і стільки людей приїхало, знаєте, це дорогого варто. Напевно, що ми робимо щось правильно, і що люди приходять, і нас підтримують, нас люблять. Самі бачите, Кажанова кричали, там ще футболістів кричали. Тому я дуже-дуже-дуже їм величезний респект і дякую. Кажанов, гол плюс пас, яка третя молодість Дениса чи як? Денис сьогодні просто дуже сильно хотів, і він був капітаном. От сьогодні він реально був настоящим капітаном на футбольному полі. Як себе почуває Сергій Сімейний після такого ушкодження? Знаю, зараз лікарі будуть дивитися, будуть там, скажімо так, обслідувати. Дуже жалко, що він получив жовту карточку і пропускає наступний матч. Але я думаю, що це воно йому піде на користь за рахунок тої травми, що він получив. Тому я думаю, що знаєте, все, що робиться, робиться на краще. І я ще раз хочу подякувати Богові, що він з нами, що він нас підтримує, нас любить, і ми його любимо.